Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було 7 мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям. І я пам'ятаю це. Сім мільярдів згинули в останній війні. Лише 50 тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні, мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок. У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснями. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше. Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти. Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Ге. Зрозумів, відчиняй! Вперед! Не лише, спартанці! Знову Артем повернеться. Робимо. Прикрий язика, адже він нас рятував. Князю, стримай! Його вдачі, знаючи, ліворуч, через площу. Даміра, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається?
А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут. Агов, ану відчепіться від нього. Я сам убив, зрозумів. Оближ до міри. Нехай вчиться захищатися. Метро слабакам не вижити. Охорона, підйом! Тримайся, Тьомо. Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові. Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми. Полковнику. Привіт, Садочку. Ніяк ти не заспокоїся. Вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав. Про себе не думай, що нехай. Твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії. Але про неї ти думав. Вона ж тебе, Бовдора, кохає. Тату, не треба. Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д6 людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити. Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимося. Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але... Люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її згори радіоактивною. Несправедливо якось, не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте? Молодці, все ж таки спартанці. Артема виручили. Так, молодці. Здорові. Провело такі. Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив. Я теж. От лише на поверхню занадто часто ходять. Ризикують. Так, Артеме, вам би поберегтися, не ризикувати даремно. Навіть якщо десь хтось і вижив, нам вони не допоможуть. Чи варто взагалі намагатися налагоджувати з ними зв'язок? Тим паче, що невдовзі після війни сигнали приймали часто. А тепер це вас ні на які думки не наводить? Проте чиніть, як знаєте. Це ваше життя. Артеме, я розумію, ми в глухому куті, і вихід з нього шукати треба. Та мені здається, краще робити це не самотужки. Тим паче, що хлопці з ордену вчергове прийшли вам на допомогу. Гадаю, командир готовий прийняти вас назад. То чи варто марнувати час на нашій станції? Вирішувати, звичайно, вам. Та якби спартанці покликали мене, я б не розмірковував. У будь-якому разі, щастиво. Я теж. От лише на поверхню занадто часто ходять, ризикують. Нехайно повертайся у поліс. Ну а що їм лишається? Я пішла в ордену і сама вирішую, що мені робити. Служба службою, а якщо вони й надалі ходять? Артем, де Артем, все? А скільки, на твою думку, можна просидіти під землею? Та будь-скільки.
Он скільки років сидим? За ти припини! Та ну, ти ж лікар. На вас скільки хворих дітей вже на нашій станції? А взагалі дітей? 10 років? Що вже зараз немає чим шити. Про препарати і не кажу. Артем на нашій станції найкращий стрілець, але ж він з поверхні лише в лазарет спускається. Нам зараз бракує трохи, що щастить. Переливанням у котрі відбувся. Але ж решта не такі щасливчики. Ви можете а якщо спартанці зляжуть, що тоді? Ж можна вас умовляти. От тому вони на гори ходять. Бачиш, тут внизу. Без Артема я ні за що не повернуся. А він? Та й нас усе менше. Це божевілля, так багато часу проводити на поверхні. Небезпечніші, хитріші. Так, я не хочу, щоб мій чоловік згорів від радіації. Не хочу. Я його ненавиджу за те, що він сам себе вбиває щодня. І тут я їх розумію. Але ти замислись хоч на секунду. Я ще пропоную руки скласти. Що я хотів справді, щоб ти знав? Хоча, звісно, хто знає, може вони в Д6 карти секретні знайшли. Шукають тепер у них склади які-небудь. На що ж сподіваються? Справжні. Ніякі склади вже не врятують, розсудь очі. Що там у них зберегтися? Дочекаємося Артема і ще раз допомогти можна вже повну евакуацію. Але куди ж він чув якийсь сигнал, це не обов'язково. І що ж у такому разі робити? Загорнутися у простирадло і повільно повзти на цвинтар. Не знаю, якщо чесно, і ніхто не знає, але вони хоча б намагаються. Так, якщо не вони, то хто? О, які люди! Артеме, здоровий як бувай! Нежу посунця! Охи на пологах та насправ! Як ти, друзяко? Бачу, живі, мандрьохо! То зараз влаштуємо бенкейт! Пардон, розійдись! Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть! Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненько. Ну, Льох, ну ти як зараз? Та годі вам. Дайте хлопцеві спокій. З поверненням, Артеме. Хай, Артеме. Ну, годі, все. Розійшлися. Даю вам 2 години на все про все. О, зараз ви. Ура! Ти якраз із собою була. Ну, починається. Тільки прізне, як минулого разу. Тримайся, Артеме. Особисто я Артема тут чую, лише одне, як дозиметр клацає. Так, і ще ці оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артема, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер. Загулялися ми. Час фільтри міняти. Ворушися. Нам зайві рентгени ні до чого. Батько мене вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла. А якщо дізнається, що ми були в закритій ганзою зоні? Ти тут усі руїни вже облазив? Бачиш, наскільки місто зруйноване? А у Москви була найпотужніша ППО в країні. Якщо тут усе в такому вигляді, уявляєш, що врешті світ укоїться? Расслаблялся.
Може, все ж таки повернеться в Орден? Переїдемо в поліс, м? Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми? Квартира! З власною кухнею і душем. Тут краще холодно, щоб не завалилося. Обережніше. Витримала і добре. Фух, найгірше, мабуть, позаду. Чорт, чув? Нам і бракувало. Нічия. Пощастило нам, що тварюки ненавидять одне одного не менше, ніж нас. Не змогну. Чому ця зона закрита для сталкерів? Фон звичайний, тварюки ті ж самі, що й всюди. Забороненою. Ну, якщо тут зграї такі великі. Чорт, високо. Слухай, Артема, закинь мене нагору. Чорт! Тепер ти! Артема, ти теж бачиш?
Паровик! Стоїть! Паровик, звідки ж? От зараза їде! Артеме, що робитимемо? Дивись, наші з ордену. Мабуть, теж за потягом жміться. Артеме, гайда до них. Аго, затримуйте! Народ, ви як тут опинилися? Бачили, що там їде? Бачили, бачили. Давайте швидше. З'ясували б спершу. Виродки. Артеме, дяка Богу, це не орден. Ганзівці, вилупки. Ох, і вигляд у тебе. Та пусте. Батько їм покаже. А що у вас тут в Москві вашій коїться? Тобто у вас тут в Москві? Можна подумати, ви не звідси. Та ж не тутешніми. Село наше кілометрів за 200 звідсіля. Яке село? Ви не з Москви? Село як село. Прийшли до Москви по його батька. Він уже рік як з мужиками сюди подався. І ані чутки, ні звістки. А турки нас оці посхопили. Там що, є життя? А чого йому не бути? Не всюди, звісно. Гиблих місць повно, та й нечисті розвелось. Однак живемо помаленьку. Артеме, ти був правий. Там справді люди живуть. Ми не знали. Думали, лише ми врятувалися. Господи! Ми тепер всьому метро розповімо! Бабка і пацан на вихід! Гей, я не зрозуміла! Ви ж нас бозна куди завезли? Зорієнтуються! Проти гази хоч поверніть! Артема! Дури, міг би жити і жити. Єльма.
і знав, що стражі прорвуться. Ханару бідничкам. Тримай вихід на мості. Раптом, що полізеш, маляй. Увага! Вімкнення поворотного кола. Ти якщо не заткнешся, полетиш у котлован. Коротше, якщо вийдеш, отже отямився. І що більше жодне. Людина? А як ви? Господи, то це вона про вас кричала? Живий! Ви по неї? Так. Я допоможу. Хоч якась з мене користь. Так, дівчину відвели на допит до начальника бази. До парадного входу провести не зможу, охоронців купа, але в обхід, може, і вдасться. Ходімо, і тільки не поспішайте, помітять, і кінець нам обом.